Снаряди відкопав місцевий житель Дмитро. Інколи чоловік свій вільний час проводить з металодетектором. Каже, іноді можна знайти щось цікаве. Ну, хобі в мене таке іноді виходжу. Ну, хобі в мене таке. Іноді виходжу покопати з металошукачем. Ну, сьогодні сталася ось така знахідка. Чоловік повідомив про знахідку співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. На місце події прибув інспектор разом із патрульною поліцією. Під час обстеження даного місця було встановлено, що ці об'єкти являються вибухонебезпечними. Скоріше всього, це артилерійські снаряди діаметром 100 мм. Вибухонебезпечні елементи артилерійських снарядів виявили всього в декількох десятках метрів від житлового сектору. Радіус ураження такими видами зброї, як артилерійський снаряд, є досить великими, більше 150 метрів. Тож, якщо тут би перебували люди, то це б могло б нести реальну загрозу. А так як це берег річки, тут відпочивають, гуляють люди, діти, ну, це несе своєю мірою дуже велику небезпеку для людей. Прибувши на місце, вибухотехніки продовжили розкопувати яму з боєприпасами, в якій виявилось ще 6 артилерійських снарядів та 4 підривних. Знахідка належить часам різних війн. Є боєприпаси, які пройшли канал ствола, також споряджені підривниками, є, які містять тільки вибухонебезпечні предмети, є також уламки боєприпасів, які не несуть угрози, взагалі не мають вибухових речовин. Тепер викопані боєприпаси відвезуть на полігон та знищать. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.